Вона примінима для любого народу. Народ Божий, православний, теж, коли совершає своє діло спасіння, вдруг приходять до нього нові лжеучителі, пропагандисти і починають тот народ переучувати. Коли нам говорять жителям Закарпаття, що ми були у складі многих держав, перетерпіли многі імперії, країни, мінялися границі, то шуточно кажуть, жителі Мукачева, не виходя із своїх хижі, ставали громадянами 5 держав. Ми відповідаємо всім сьогодні слабеньким історикам, бо ні в Україні, ні в Росії, навіть в Європі так, мало хто знає глибоку історію нашого древнього карпатського народу, русинського народу, котрий у своїй суті православний і навіть пішовши в унію, осталися в православній службі, бо вона нічим не замінима, не є равноценного, чим би замінити восточний православний обряд, тобто нашу службу. Так от, Бог благословляє нам видіти тот подвиг, що мінялися імперії, границі, то було б півбіди. Но біда була в другому. Приходили так називаємо освободителі і несли з собою свій язик, культуру, релігію або свою ідеологію, свою пропаганду. І тому терпіли ми і від австрійців. Уве, май був такий час, був демократичний у складі Чехословакії, ну і там чехи вмішувалися в питання духовне нашої, тормозили вибрати нам єпископа православного із середи русинов. А потім Совєтський Союз претерпілись ми, но ми осталися, народ остався вірний, церковний. І нині сила наша не в тому, що ми много були в різних державах, а в тому, що ми були в різних державах, осталися в більшості православними. Тому у нашому народі дуже тяжко приживався лжепророк, лжеучитель, котрий хотів би як хвіст крутити цілим регіоном. Не давалося. Народ швидко вичислив лжеця і обманщика, і його молитвами Господь відстраняв. Тому що такі вожді народа ведуть народ у заблуждення, і що страшно, і водимі, і ведучі всі пропадуть. Чому? Цитуємо пророка Ісаї, бо вони лицеміри і злодії, і уста всіх говорять нечестиво, ібо беззаконня, як огонь, розгорілося і пожирає терновник. Ярость Господа опалить землю, і народ зробиться, якби їда, пища для огня. Вот чому у православних завжди було чітко звучало, щоб наш народ не розтворився, не асимілювався. Нам треба держатися віри православної і восточного обряду, бо церковний язик – то 95% розговорного язика, живого язика карпатських русинов. Тому ні юліанський календар ми не міняємо, ні язик церковний. Чому? То наші гарантії, що ми не розтворимося, не асимілюємося. Тому що, будучи православними, де би ми не були, в історичному часі хоч де, але оставається дітьми Божіїми, Бог нас оберігав, як у древності, так і нині. Про то свідчать многі люди, котрі приходять в наш край і знаходять людей, котрі свою націю, свій народ люблять, але ніхто з нас не обожествив націю. Ні, не нація в першу чергу, а Бог в першу чергу і Церква Христова. А в основному, якщо хоче народ і нація бути Божима, ізволь бути православними, держатися восточного календаря юліанського і восточного обряду, бо там все прописано. Там все учення православної церкви розлито в всіх наших піснях і в всіх наших тропарях, кондаках, стихирах. І тому держася свої віри. Ми й діти Божі, радісні, не взирає на зовнішні проблеми, не взирає на якісь зовнішні ситуації, не взирає на
міняючіся вічно визволителі. Нас усе всі йшли визволяти, хоча ми того їх не просили. Але визволителі завжди несли з собою свій язик, культуру і потім нагло міняли календарі і навіть пробували міняти релігію. Но Господь оберіг нас, тому що тільки той, хто встав на путь благий, блаженний муж, котрий йде добрим путем, а не йде на совіт на раду нечестивих, той лиш буде такся розвивати, як дерево при водах, і листя й не відпаде, і плоди будуть, і що запланує, успіє завершити. Так формується життя православних. Святі отці опитом кажуть, в церкві православної є спасіння, вне церкви православ'ї розводять руками. Може Господь і спасе многих людей і вне православ'я, якимось путем, за щось. Бо в Біблії написано, що чоловік, роблячий добро, в будь-якому народі приятний Богу, но приятний Богу, а не наслідник. Ведь сказано, хто буде мати віру і хреститься, буде спасений. Умова проста, доступна, легка. Но вияснилося, що вона для многих проблемна. Почому? Утратили орієнтир, утратили тот компас, ім'я котрому віра православна. Божа Мати, благослови наших людей, котрі вже третю неділю Великого несуть подвиг поста і молитви. Дай нам, щоб ми і наші люди, і наші діти, і внуки ніколи б не забували нашу прекрасну історію нашого народу, древнього карпатського народу, так називає наш народ Константинопольський патріарх Мелетій у 1923 році, коли визнав за Карпаторуською православною церквою Томасом як церков автономна, то ясно стало, що назвавши народ тоді, да і современний назвав так у Томасі Чехословацької православної церкви, теж назвав наш народ Карпатський народ. Подрозуміває далі об'ясненню, що річ іде про русинов. Древній, сформований, збережений народ у Карпатах, котрий носитель Кирило-Мефодіївського православ'я, духа, традиції, язика, культури, ну і, безумовно, того опита, котрий ми перейняли наші предки від Кирила і Мефодія. Той опит ми держимо. Періодично звіряємо наш опит з опитом Афона. Ми розуміємо, видержавши всі іспитання історичні, моляся за всіх наших людей, за громадян України, за владу, за воїнство, особливо за воїнство. Ми й той настоящі молитвенники, діти Божі у вічності, в'єдно з святими, нині поминаємих святителя Тараса і Константинопольського. І з другими нашими святими зможемо наслідувати Царство Божие. Амінь.